Вітаю в ефірі студія «Репортер». Я Віталій Хемій. Говоримо про вступну кампанію 2021, про навчальні заклади, їх підготовку. Радий вітати в нашій студії директор юридичного коледжу Одеської юридичної академії, Національного університету Одеської юридичної академії Олександр Мельник. Олександре, вітаю. Доброго дня. Нас зараз дивляться не тільки молодь, їх батьки міркують, розмірковують, куди ж приділити дитину, яке майбутнє обрати. Чому, на вашу думку, молодь повинна звернути увагу на юридичний коледж Одеської юридичної академії? Дякую за запитання. Я думаю, що спочатку варто почати з історичного такого нарису. І можна сказати, що ще в далекому 1998 році за ініціативи саме Сергія Васильовича Ківалова було прийнято рішення на базі професійно-технічне училище номер 1 створити юридичне училище. Згодом пройшов час, і в 2006 році відбулася реорганізація, юридичне училище перейшло в юридичний коледж. Що стосується саме юридичного фахового коледжу, то тут можна сказати, що, як я вже сказав, в нього велика історія про це. І за цей час дуже багато відбулося звершень та досягнень. Можна сказати, що процес... То є тобі традиції, завдяки яким виховують правників? Виховують правників, так. І ми бачимо, що за останні роки дуже хороша динаміка відбувається саме студентів. Наприклад, за минулий рік ми набрали на перші курси, це на базі 9 класу та 11 класу, а також 11 клас, які виявили бажання навчатися на заочній формі навчання, набрали 270 студентів. Це, я вважаю, дуже хороший показник. Щоб стати студентом коледжу, що потрібно зробити, можливо, там якісь там документи, якісь там іспити, співбесіди, як це відбувається? Відбувається це слідуючим чином. Літом, а саме в цьому році, наприклад, вступна кампанія 2021 буде розпочинатися для абітурієнтів юридичного коледжу 29 червня. Абітурієнти після 9 класу зможуть подати документи в період з 29, як я вже сказав, по 22 липня. Після вони здають екзамени. Після 9 класу здається два екзамени. Письмово здається українська мова в вигляді диктанту, та другий іспит – це правознавство. Він відбувається усно. Що стосується 11 класу, то тут для 11 класу є хороша новина – те, що вони можуть поступати до нас без здачі ЗНО, тобто зовнішнього незалежного оцінювання. Вступ відбувається шляхом здачі також двох екзаменів. Перший – це українська мова та література, і другий іспит на вибір – це може бути як математика, так і історія України, так і англійська мова. По закінченні навчання студент коледжу, він поступає на якийсь там курс, потрібно уточнити, я з вас попрошу, на який курс може юридична академія поступити студент? Звичайно. Наші випускники юридичного коледжу мають змогу поступити одразу на третій курс одного із факультетів Національного університету Одеська юридична академія. Це може бути як факультет кримінальної юстиції, так і господарської юстиції, також журналістики, що зараз, як ми бачимо, дуже популярно в наш час. Час в коледжі – це такі незабутні події, це і навчання, це і дозвілля. Взагалі, наскільки я знаю, окремо в Одеській юридичній академії цьому приділяється величезна увага, щоб студент він повноцінно розвивався не тільки там в плані навчання, в плані там науковому, але й вільний час також був розвиток. Як відбувається взагалі все це студентське раннє життя, я б його назвав. Я зрозумів. Дивіться, в нас дуже багато є привілеї для наших студентів. В першу чергу це стосується навчання, наукової роботи. Тут в нас існують дуже багато міжнародних програм, за допомогою яких наші студенти можуть брати участь у конференціях, різному стажуванні, тренінгах. Також
наші студенти можуть приймати участь у роботі нашої юридичної клініки, всім вона відома, да, надавати консультації громадянам нашого міста і отримувати для себе певний досвід професійний у сфері юриспруденції. Що стосується, також наші студенти можуть себе проявляти не тільки в даних питаннях, а й в інших напрямках, таких як культура та спорт. У нас для цього є дуже хороша матеріальна база. Тобто це сучасний заклад, в якому є там спортивний майданчик? Є спортивні майданчики, є тренажерні зали, фітнес-зали. Також ми користуємося стадіонами Національного університету, Одеська юридична академія, тирами. Також зараз ми бачимо, що дуже набуває популяризації бокс. У нас також для цього є все, щоб реалізувати себе в даному напрямку. Коли дні відкритих дверей вже бувають, я впевнений, ну, можливо, зараз це трохи інше, через там пандемію, там вони в онлайн-форматі проводяться. А коли абітурієнти, їх батьки потрапляють, ну, чи віртуально, чи ні, в аудиторію, які враження у них від того, що вони приступили там поріг юридичного коледжу? І сучасний заклад. Враження дуже чудові. Всі батьки, студенти, коли приходять, вони зразу говорять, де ми раніше були, таких умов немає, ми ще не бачили. Тому вони зразу, очі горять в людей, вони зацікавлені і вони хочуть навчатися саме в нашому найкращому структурному підрозділу Національного університету Одеська юридична академія. І згодом у університеті. Взагалі в самої юридичної академії. Ну, щоб очі горіли і надалі, протягом всіх років навчання, викладачі, персонал, весь колектив юридичного коледжу повинен цей вогонь в очах підтримувати. Скажіть, будь ласка, про людей, які працюють, які надають знання і взагалі життєвий цей досвід. В нас дуже хороший викладацький склад. В нас загальноосвітні предмети викладають штатні працівники коледжу, а юридичні предмети, гуманітарні предмети викладають доценти, професора Національного університету Одеська юридична академія. Наприклад, в минулому році наші викладачі, а саме викладач англійської мови, підготували вони готують всіх студентів до здачі ЗНО, але як результат було те, що Завальнюк Олександра, наша студентка, в минулому році здобула 200 балів по ЗНО. Таких дітей на всю Одеську область було 12. Я вважаю, що цим можна пишатися, і це показує те, що в нас і хороші студенти, і хороші викладачі. Стежити за долею своїх випускників, ну ось вони прийшли навчання в коледжі, потім навчання в юридичній академії, а потім обов'язково, наскільки я знаю, і це вже багато років, таке і традиція, і правило, обов'язково працевлаштування, тобто щоб доля була у них така, ну, щаслива. Я ще хочу сказати, повернутися до того, що в нас на другому та третьому курсі відбувається ознайомча, а надалі виробнича практика. Ось, і вже в цей період вони розуміють, що їм подобається, який напрямок, да? Галузь цивільного права, чи господарського права, чи кримінального права, чи нотаріат, чи адвокатська діяльність. І вони для себе вже роблять вибір. Потім, як ми вже говорили, йдуть на третій курс, поступають, і вже вони завчасно зорієнтовані, який їм потрібен факультет. Чи адвокатура, як я вже говорив, чи господарська юстиція, чи міжнародно-правові відносини. І після закінчення, звичайно, вони користуються правом, щоб працевлаштуватися. Правом працевлаштуватися. І я хочу сказати, що в першу чергу роботодавці, юридичні фірми, адвокатські об'єднання звертають увагу саме на наших випускників, на випускників Національного університету Одеської юридичної академії. Тому більшість наших випускників працюють в органах місцевого самоврядування, правоохоронних органах виконавчої влади.
Можливо, адвокатських об'єднань. Адвокатських об'єднаннях, так, да, нотаріальних об'єднаннях. Тобто так. Сама база, яку закладають не тільки юридичні академії, але й в коледжі, вона грає грає за цих випускників, амбітних, талановитих молодих людей, яким згодом, я так впевнений, колектив, зокрема, і коледжу пишається, що такі є. Звичайно, це наша гордість. Випускники, дуже багато наших випускників працюють зараз і в Верховному суді, це всім відомі Анцупова Тетяна, також Єзеров Альберт, це працівники нашої юридичної академії в минулому. Олександр, в чому бачите розвиток, зокрема, юридичного коледжу? Що потрібно розвивати, щоб і надалі отримувати лідерські позиції в саме цьому сегменті навчання? Потрібно розвивати матеріально-технічну базу. Ну, в нас це добре виходить, за ініціативи Сергія Васильовича Ківалова. Він кожен рік вводить якісь новшества, будує різні спортивні майданчики, будує те, що потрібно на наш час молоді. А є спілкування з колегами там, з інших міст, ну, орієнтуватися, чи в вірному напрямку рухаєтесь? Можливо, у вас чомусь навчаються, як працювати з молоддю? Тому що, ну, скільки я пам'ятаю, розумію, молодь, ну, давайте будемо називати діти, 9 клас, це не одне і те, що 11 клас. Це інша психологія, інший підхід, десь, можливо, якесь там психологічне виховання, десь... А можливо, викладачам трохи там батьками там потрібно побути, вихователями. Це ж не так все і легко відбувається. Так, я з вами згоден, це не дуже легко, але їх ми стараємось з початку заінтересувати. Заінтересувати різними культурними заходами, конференціями. Ми проводимо брейринги, робимо те, що дітям цікаво в даний період життя. Тобто є така активність. І наукова активність, активність на вчені. Першу чергу наукова активність. Ну, ми знаємо, що життя це розвиток у всіх напрямках. Тому ми спочатку на перший план виносимо навчання, на другий план виносимо культуру, спорт і тому подібне. А якщо наші телеглядачі, зокрема батьки талановитої молоді, амбітної, яка хоче спробувати себе саме в сфері юриспруденції, і батьки вирішили, що саме після 9 класу є. Так, є таке бажання поступити не кудись, а саме в юридичний коледж, юридичну академію. Які документи потрібно мати, щоб прийти в цей термін, який ви озвучили, їх принести, можливо, там приймальна комісія буде працювати. Як це буде відбуватися, Олександр? Приймальна комісія, як я вже говорив, працює з 29 червня. Батьки разом з своїми дітьми, абітурієнтами переносять документи. Перше – це атестат за 9 клас, також ксерокопія паспорту, коду, приписки, ксерокопія паспорту одного із батьків і здають екзамени. Тобто не так багато вже документів. Так, не так багато документів. Є якісь, можливо, новели в цьому році, якесь щось нове? Що не було раніше, щоб там батьки там вважали, ну, ми, як завжди, ми знаємо, що потрібно приносити, а тут щось вже є, що змінюється? Ні, все залишається, як і в минулому році, в приймальній компанії 2020, всі документи ті ж самі. Ми продовжуємо жити в період пандемії, вже згодом другий рік карантинних обмежень. Як взагалі цей період, хотілося б і у вас теж запитати, на навчанні відобразився? Я знаю, що Одеська юридична академія була 100% готова і дистанційно навчати студентів. Я впевнений, що і юридичний коледж також не опустив руки, коли стало зрозуміло, що ну, очна форма вона буде деякий час під питанням. Да, на жаль, очна форма в даний період неможлива, але ми, так як і університет, миттєво перейшли на дистанційне навчання за допомогою програми Zoom. Всі викладачі спочатку, можливо, десь хтось переживав, але буквально день-два і всі наладили роботу. Все було налажено від роботи деканату, методистів, заступників і викладачів коледжу. Тому для дітей, звичайно, також важко, тому що це не так дисциплінує, як очне навчання. У нас на стаціонарному навчанні, що дисциплінує їх, то в першу чергу це построєння 8-15, все починається їхнє навчання. Це вже така традиція багато років.
і цей і форми, це і да, форма. Тому да, а дистанційно, на жаль, дисципліна уходить на другий план. Але все ж таки я вважаю, що студенти коледжу – це такі люди, вони розуміють, що раніше це рано чи пізно цей період життя закінчиться, і знов очна форма, знов дисципліна. Да, знову дисципліна, буде в порядку. Відповідальність. Да, але ми виховуємо в них ці якості. Олександр, можливо, наприкінці нашої розмови щось, якесь звернення до батьків, до абітурієнтів, можливо, хтось ще не визначився. Давайте запросимо до юридичного коледжу. Так, згоден з вами. Я хочу запросити всіх батьків, щоб прийшли до нас. У нас в майбутньому будуть дні відкритих дверей. Це буде березень, квітень. Тому я всіх буду радий бачити, я, адміністрація. Всіх будемо раді бачити і запрошуємо. Я впевнений, що ви не зробите помилку і станете студентом іменно саме нашого юридичного коледжу. Тому що, як я люблю говорити, шлях до зірок починається саме з юридичного коледжу. Дякую, Олександре. Успіхів вам, вашим колегам, абітурієнтам, колективу. Робите важливу, нелегку справу. Обов'язково побачимось і поговоримо вже про успіхи в майбутньому юридичному коледжі. Дякую. Дякую. Залишайтеся на телеканалі «Репортер». З вами був Віталій Хемій. До наступних зустрічей в ефірі.